Я керівник зразкового хореографічного колективу «Пірует» Полтавської міської школи мистецтв «Мала академія мистецтв» імені Раїси Кириченко. Зараз в колективі займається близько 100 дітей, переважно це дівчатка, але хлопчиків ми також чекаємо. Спочатку війни в нас була вимушена перерва в роботі, але через 2 тижні почали дзвонити батьки і питали, коли вже почне працювати пірует. Ми всі багато разів чули, що кожен має бути на своєму місці і робити те, що вміє. Але, на мою думку, зараз той час, коли все-таки треба робити трошки більше, ніж можеш. Тільки в грудні у пірует було близько 30 концертів, і майже на кожному був благодійний збір на потреби ЗСУ. Один з концертів був дуже особливий для пірует. Він називався «Найзаповітніше бажання». І на цьому концерті була казка. В фіналі глядачі та артисти написали свою мрію на паперовому літачку та одночасно запустили в повітря. А найзаповітніше бажання зараз у всіх одне – мир після перемоги. Хочу подякувати всім, хто долучався і долучається до наших зборів – батькам, глядачам, артистам, колегам та всім небайдужим. Завдяки вам ми завтра відправляємо на передову генератор, а залишок грошей піде на Starlink.